Івано-Франківську побили організатора місцевого Євромайдану 23-річного Максима Кицюка. Все сталося проти ночі 30 листопада. Активіст йшов із приятелем до хостелу по речі, адже за кілька годин мав вирушати до Києва. Раптом до них підійшли троє невідомих молодиків спортивної тілобудови. Хопив мене, кинув, а другі почали бити ногами, а потім був такий звук, як я не знаю, як від пляшки чи від арматури. Розбитою пляшкою хлопцеві порізали обидві ноги, потім нападники втекли, їх налякали випадкові перехожі, стверджує Максим. Нині постраждалий в обласній лікарні, в нього численні гематоми, медики не виключають також струсу головного мозку. Нападників розшукують правоохоронці. Даний факт зареєстрований в журналі єдиного обліку, внесений в реєстр досудових розслідувань за фактом 206 частина 2 хуліганство. Однодумці Максима впевнені, це був цілеспрямований напад, адже так званих тітушок ледь не щовечора вони візуально фіксували на Івано-Франківському Євромайдані. Бачили таких підозрілих людей, які часто до нас підходили на Євромайдані, підходили там, розпитували, які ваші подальші плани. Побиття студента Прикарпатського національного університету Максима Кицюка викликало хвилю обурення серед учасників молодіжного Євромайдану. Саме цього хлопця із географічно та ментально далекого від Прикарпаття Севастополя студенти-протестувальники знали як польового командира протестних акцій в Івано-Франківську. Хоча він завжди підкреслював, що до організації студентського Євромайдану причетні чимало його приятелів-однодумців. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.